В останні вихідні вересня у будинку культури на Шерстянці проходив чемпіонат міста з рукопашного бою у дозованому, легкому і повному контакті в усіх вікових категоріях. На сьогоднішній день на соревнованнях це присутствует около, ну, сейчас менше, вчора і сьогодні, от за два дні, где-то около 170 чоловік, учасників соревновань. Вот, все возраста, діти, починаючи з 6 лет і заканчивая взрослым. Визначали переможців у кожній з вікових та вагових категорій. Роман – один із лідерів змагань. Хоча хлопець займається боротьбою менше року, та результат не забарився. Я скористаюся своєю перевагою по висоті, тому я намагався не сильно підпускати суперника до себе. Та, ну, більше так не сильно не атакував, а більше на відходах ногами. Грамоти за перемогу у відкритих змаганнях від спорткомітету вручав особисто міський голова. Саме головне, з самого раннього віку вони залучаються до фізичної культури, до спорту, вони виробляють характер, вони виробляють відносини чоловічі. І... Але сказав чоловічі, так зазвичай. Дівчата теж приймають участь у спортивних єдиноборствах. Ну, це, мабуть, така сучасність наша, є успіхи. Серед учасників змагань є призери національної збірної України, які невдовзі поїдуть здобувати собі титули до Німеччини.